В ефірі «Evening News». У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Росія вкотре нагадала нам, що вона країна-терористка. Зранку армія окупантів знову вдарила по мирних містах України. Під прицілом опинилися Київ та Київщина, Миколаїв, Харківщина, Львів і Дніпропетровщина. Є руйнування, загиблі та постраждалі. У пристоличному регіоні, в Бучанському та Фастівському районах пошкоджені щонайменше 10 приватних будинків, господарчі споруди та комунікації. У Миколаєві загинула одна людина. Пошкоджені 20 приватних будинків та газова мережа. На Харківщині поранення отримали двоє. У Дрогобичі на Львівщині ракета пошкодила промисловий об'єкт. Усього ж ворог застосував 64 засоби повітряного нападу. Зокрема, 20 шахедів, крилаті, балістичні та зенітні ракети. З них силами української протиповітряної оборони були знищені 26 ракет Х-101, 3 калібри та 15 ударних безпілотників. Було запущено кілька груп крилатих ракет стратегічних бомбардувальників Ту-95МФ з території Росії. Вони заходили на столицю кількома хвилями з різних напрямків, постійно змінюючи маршрути, тобто намагаючись заплутати наші сили і засоби протиповітряної оборони. Але знову ж таки маємо сьогодні вчергове подякувати нашим хлопцям з протиповітряної оборони за чудову роботу. Але знову ж кажу, якби не чудово працювали сили засоби протиповітряної оборони, маємо обов'язково постійно нагадувати людям, що як тільки оголошуються сигнали протиповітряної тривоги, це означає, що існує реальна небезпека. У Києві ж цього ранку росіяни вбили 4 людини. Значні пошкодження отримала багатоповерхівка в Голосіївському районі. Внаслідок ракетної атаки там виникла пожежа. Евакуювали з будинку 60 мешканців. З пораненнями різної тяжкості по медичну допомогу звернулися 4 десятки людей. Окрім цього, в Дніпровському районі столиці 26 тисяч родин залишались без світла. Уламки ракети пошкодили 2 високовольтні лінії. Фахівцям вдалося оперативно відновити електроживлення. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну країна-агресорка шкодить не лише людям, але й довкіллю. Таких злочинів зафіксовано вже понад 3600. Загальна сума збитків уже перевищує 2,2 трильйона гривень. Майже половина збитків – від викидів в повітря шкідливих речовин. Зокрема, втрати від горіння нафтопродуктів оцінюють у понад 136 мільярдів гривень. Лісові пожежі завдали збитків на понад трильйон гривень. Від бойових дій постраждала майже третина українських лісів, розповів міністр захисту довкілля Руслан Стрілець. Самовільне використання водних ресурсів, забруднення і засмічення водних об'єктів сумарно завдали шкоди на понад 82 мільярди гривень. Втрати від засмічення земель і забруднення ґрунтів Державна екологічна інспекція оцінила в 1,15 мільярда гривень. Водночас, на думку депутатки Київської міської ради Євгенії Кулеби, на рівень забруднення атмосфери в столиці також згубно впливають і неефективні дії влади. Це пов'язано в тому числі з тим, що, на жаль, в місті вбивається громадський транспорт і вбивається рішенням абсолютно неправильним про зупинку громадського транспорту під час повітряної тривоги. Звичайно, не маючи можливості стабільно пересуватися містом, люди або пересідають на особистий автотранспорт, на автомобілі, або користуються маршрутками, які теж забруднюють атмосферне повітря. Тому маю сказати, звичайно, ситуація з довкіллям в Києві класична, не дуже хороша. Наш ворог псує цю ситуацію. Дуже правильно, що рахуються збитки. Водночас важливо, і ця робота насправді ведеться, шукати рішення по тому, яким чином ми будемо відновлювати довкілля, в тому числі очищати ґрунти, які надзвичайно забруднені. Нам є чим помститися росіянам, а невдовзі цього стане ще більше. Компанія «Байкар» почала будувати свій завод у Київській області. За словами її голови Халука Байрактара, приблизно за 12 місяців Україна власними силами зможе почати виробляти по 120 безпілотних літальних апаратів за рік. Очікують, що нове підприємство дасть на не тільки зброю для армії, а й з півтисячі робочих місць. А в скільки разів зросте кількість пісень зі згадкою турецького безпілотника, побачимо вже у 2025-му.
Гроші в землю. Комунальне підприємство Оболонського району вирішило витратити майже 3,5 мільйони гривень на 4 тисячі кубометрів ґрунтосуміші. Використають її, щоб облаштувати газони, схили і квітники, а також під посадку дерев і кущів. Аукціон відбудеться наступного тижня, а отримати плодючі ґрунти комунальники розраховують до кінця року. А ще один столичний тендер у суді оскаржуватиме прокуратура. Правоохоронці запідозрили змову в проведенні торгів на реконструкцію Шулявської розв'язки. За даними слідства, роботи мали обійтися місту в 600 мільйонів гривень. Проте через додаткові угоди строк виконання робіт продовжили, а їхня ціна зросла майже вдвічі. На початок року приватне товариство вже отримало понад 1,1 мільярда гривень. Саме цю суму прокуратура й вимагає повернути до міського бюджету. А на думку керуючого партнера адвокатського об'єднання «Відар» Станіслава Бориса, відповідальність за можливий злочин можуть понести і представники місцевої влади. Це один з елементів, який має підпадати під доказування правоохоронцями, чи приймали участь в цьому і компанія-замовник, які була їхня обізнаність, які дії вони вжили для того, щоб такі антиконкурентні дії не були можливими, чи їх перевірка. Тобто це все в сукупності може і повинно бути правоохоронцями перевірено. Тим не менше, важливо зазначити, що навіть господарський процес чи перевірка антимонопольним комітетом, судові спори, вони в жодній мірі не виключають кримінальну відповідальність. Тобто, якщо в цих всіх діях проведені перевірки, перевірці правоохоронцями, буде з'ясовано, що є ознаки складу злочину, як то, до прикладу, розтрата, привласнення розтрати державних коштів, то це не виключає кримінальну відповідальність окремих посадовців за вчинення такого злочину. Київщину може підтопити, але цього разу і ржаві труби ні до чого. Про небезпеку жителів Броварського району попередили метеорологи з Укргідрометцентру. Усе через нелютневе тепло. Відлига може змусити Десну вийти з берегів. На тепер в районі оголошено перший рівень небезпеки. За прогнозами, ситуація не поліпшиться до п'ятниці. Зробити крок до європейських цінностей просять кияни столичного міського голову. На порталі електронних петицій закликають мера дозволити їздити в підземці з собаками. Нині в метро дозволено перевозити лише птахів і дрібних тварин у клітках. За декілька годин петицію підтримали багато киян, і кількість підписів швидко зростає. Це не перша петиція про перевезення песиків. У серпні 2021 року кияни вже просили про таке. Навіть обіцяли дотримуватися правил безпеки та гігієни. Проте тоді звернення не набрало достатньої підтримки. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.